Хей, Україн, з вами Майкі Уей, і це мій албанський влог. Всім приємного перегляду, дивимось! Ми почали нашу подорож з міста Ужгород. Перетнувши кордон з Румунією, КПП Дякове Халмеу, наш маршрут пролягав через такі великі міста, як Сатумари, Арад і Тімішоара. Перетнули румунсько-сербський кордон – Варшац. Після міста Смідєрєве виїхали на автобан і прямували до Македонії. Ми вирішили переночувати в Куманово. Через інтернет знайшли вільні місця в досить хорошому готелі – Apartment Dormitor. Вранці заправили автомобіль на заправці Лукойл. Ціни в Македонії на паливо трішки вищі, ніж в Україні, але нижчі, ніж в Албанії, Греції та Сербії. Якість посередня. Недалеко від македонсько-албанського кордону ми зупинилися біля озера Охрид зробити кілька фотографій. Озеро Охрид є найглибшим і древнім озером Балканських країн, яке знаходиться між Македонією та Албанією, тому є пам'яткою обох держав. Але не засмічуйте фотоапарат тільки цими фотографіями, тому що попереду вас чекає значно красивіші панорами. Перетнувши кордон Македонії з Албанією, ми поїхали далі. Проїжджали через такі міста, як Ельбасан, Пекіні, Фієр, Бльора та Дермі. Якщо ви прямуєте до Хімари, то є два шляхи дістатися туди – через Грецію або через перевал Логара. Ми вирішили їхати через перевал. Люди, ми у Хмарах! Ця дорога від Бльори до Хімари для любителів екстриму. Круті повороти на 360 градусів та стрімкі підйоми захоплювали дух. Для мене та моєї сім'ї це було щось неймовірне. Висота над рівнем моря була 1058 метрів. На вершині є оглядовий майданчик. Вид звідти передати словами неможливо. Дорога після перевалу до Хімари складалася з постійних серпантинів. Загалом, проїхавши 1505 кілометрів, ми досягнули місця призначення. Ми дійшли до цього моря. Стільки дурних, кручених доріг. Великі гори. Ну, це радує. Це єдине, що радує. Ми на морі. Ідеально. Ми заселилися в Leonora Apartments. Щодня ми ходили на один з найкрасивіших пляжів Лівач. Ось вам пару кадрів. Якщо ви будете у місті Борщ, то зайдіть у Вівару. Дуже класний ресторан, я вам раджу. Привітні офіціанти, завжди усміхаються, хорошого обслуговування і смачна їжа. Заходіть! Зараз ми на пляжі біля Ксиміля. Тут реально дуже красиво, прозора водичка. Просто, перфекто.
Зараз ми в Хімерському замку. Тут нереальна красота, нереальні види, великі руїни і... Я навіть не маю більше що сказати. Самі подивіться! Дуже красиво, дуже. Нереально. Центральний пляж Хімари теж має свої цікавинки. Гарно зроблена набережна з кафешками та магазинчиками. Піщаний пляж, душ із прісною водою та пірс, з якого можна весело пострибати. Ось і все. Всім дякую за перегляд. Всім удачі, всім пока.